ранку ви побачите на моєму каналі. Це відео про топ-10 замків України, які варто відвідати. Тож бажаю вам приємного перегляду. Дубенський замок – фортеця в місті Дубно Рівненської області. Визначна пам'ятка історії, культури та архітектури України. Замок виник як фортеця Волинян у X столітті. Протягом X-XIII століть існував як дитинець літописного Дубна. Зруйнований монголами в 1240 до 1241 років. Приблизно в кінці XIV – початку XV століття князь Федір Острозький спорудив дерев'яно-земляне укріплення, яке, звичайно, мало дещо інший вигляд, ніж тепер. Ця споруда була оточена земляними валами, огороджена дерев'яним частоколом по периметру і тісно забудована всередині житловими та господарськими приміщеннями. 1492 рік офіційно вважається датою спорудження Дубенського замку. Протягом свого існування замок неодноразово перебудовувався і укріплювався. На початку 17 століття каштелян краківський князь Януш Острозький реставрував замок у стилі пізнього Ренесансу. У 16 столітті замок мав на озброєнні 73 гармати. Арсенал постійно поповнювався за рахунок власної леварної майстерні. Найбільша частина замку перебуває у доброму стані. Продовжується його реставрація. Територія замку чиста і доглянута. У замку діє музей, організовуються різноманітні виставки. Ужгородський замок знаходиться в місті Ужгород, що на Закарпатті. Перші згадки про замок відносяться до 9 століття. Це було твердиня на одному з горбів над поселенням білих хорватів. На той час замок мав вигляд дерев'яної фортеці, що складалося з дитинця і частоколу. Тоді ця територія була заселена слов'янами, білими хорватами. Тут було князівство, на чолі якого стояв князь Лаборець. У 1312 році, після того, як італійські брати Другети допомогли королю Карлу Роберту з нової династії Анжу придушити повстання над жупана Петра Перені, Карл Роберт подарував братам Ужгородський замок та землі. Вони володіли ним 350 років. 1704 року війська Івана Бецер взяли замок. Сучасного вигляду замок набув уже у 18 столітті, за часи правління Міклоша Берчині. Нині замок використовується як краєзнавчий музей. Підгорецький замок – пам'ятка архітектури епохи пізнього Ренесансу і бароко. Розташований у селі Підгірці Злочівського району Львівської області України. Замок було збудовано упродовж 1635-1640-х років. Під керівництвом архітектора Андреа дель Аква за вказівкою коронного гетьмана Станіслава Конєцьпольського. Ми знаємо, що він був із Польщі. Вже у 1646 році замок зустрічав феєрверком короля Владислава IV. Під час бойових дій часів Хмельниччини замок зазнав серйозних ушкоджень. Станіслав Освенцім 1651 року писав: «Я бачив під гірці гарний палац і фортеця, тепер місцями зруйновані і напсовані». Кінець цитати. 1656 рік почалася відбудова замку. Онук коронного гетьмана подарував його Яну III Собевському разом із селами Підгірці і Заїрці. 1720 рік замок разом із численними селами у Константія, до речі, як Костянтин, сина Яна III Собеського купив Станіслав Живузький. 1728 року його син Вацлав Живузький почав масштабну реконструкцію Підгорецького замку. Найбільшого розквіту палац досягав саме за його роки правління. Дехто вважає Підгорецький замок наймістичнішим в Україні, нібито вночі коридорами замку гуляють привиди. У червні 2018 року Підгорецькому замку вперше з 1939 року відкрили мистецьку виставку. У залах палацу у рамках експозиції «Історія забуття» це її назва, розмістили копії картин 17 та 18 століть та архівні фотографії замку. Луцький замок, або ще так званий замок Любарта, верхній замок Луцька, пам'ятка архітектури та історії національного значення. Один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Головний об'єкт історико-культурного заповідника «Старий Луцьк», культурний осередок та найстаріша споруда Луцька.
знаходиться в місті Луцьк, що в Волинській області України. Замок було засновано 1340 року, проте не на пустому місці. На місці Луцького замку колись існувало велике поселення ще в далекому X столітті. У 1429 році у Луцькій фортеці проводився дуже важливий з'їзд європейських монархів. А 1595 року замок був взятий військовими загонами Северина Навалика. А вже у 18 столітті замок почав втрачати свої функції. Це було пов'язано із трансформаціями суспільства Речі Посполитої. Вже у 19 столітті Луцька твердиня перестала використовуватися за призначенням. Зараз із замку зробили дуже чудовий музей, і щороку тут проходять фестивалі. Акерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця – це історико-архітектурна пам'ятка та найбільша фортеця України. Знаходиться в місті Білгород-Дністровський Дністровського району Одеської області України. Фортеця збудувалася в 13 столітті з білого вапняка на залишках давньогрецького міста Тіра. Існувало воно до 4 століття. Територія потрапила під управління Молдавського князівства. Білгород молдовани називали «Читяття Албе», тобто Біле місто. У 15 столітті місто було справжнім мегаполісом. Тут мешкало 20 тисяч жителів. Ого, на секундочку. Серед них були молдовани, греки, генуезці, вірмени, євреї та татари. Це був початок найбільшого розквіту міста. У 15 столітті Османська імперія неодноразово намагалася захопити місто. Ви знаєте вже це з уроків історії. Найважча облога мала тривати у серпні 1484 році, коли 300-тисячне військо османського султана Баязида II і 50-тисячне загони кримського хана Менглі I Герея, або Герея його ще називають, при підтримці понад 100 великих кораблів взяли в облогу фортецю з берегу та лиману. Після дев'ятиденної облоги фортеця впала. У 1485 році господар Стефан Великий намагався відбити Білгород, але його спроба була невдалою. На 328 років тут встановлюється османське панування. Зараз тут дуже чудовий музей. Друзі, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Перед тим, як ми перейдемо до п'ятого місця, хотів би вас повідомити про відкриття збору на підтримку мого YouTube-каналу. Тож, якщо ви бажаєте фінансово підтримати мене та мій YouTube-канал, переходіть по посиланню в описі та в закріпленому коментарі. Олеський замок знаходиться в СМТ Олесько Львівської області України. Перші згадки про цю твердиню відносяться до 1327 року. Ймовірно, замок був збудований князем Юрієм Львовичем. Олеський замок стояв на межі Волині й Галичини, опинився на кордоні Литви і Польщі. За нього точилася постійна боротьба між цими державами. Наприкінці 1432 року Олеський замок після тривалої облоги було здобуто військами польського короля. Останній набіг татар на цей замок датується 1512 роком. В 1613 році власник заснував містечко Сасів. В Олеську будує першу школу і лікарню для селян. В 1806 році замок пережив пожежу. Нищівним для могутньої споруди був землетрус 23 січня 1838 року. Стіни розтріскались, ряд приміщень став невидатний для житлових цілей. Не менше пошкодили її самі власники. Якось випадково в одній з кімнат було знайдено замурований скарб. І відтоді почалися гарячкові пошуки інших коштовностей. Розбиралися стіни з розписами, руйнувалися каміни, знімалися підлоги. У 1875 році завалився колодязь. Вже у кінці 19 століття замок перетворився на руїну. В 20 столітті замок відреставрували, і зараз тут дуже чудова експозиція та музей. Меджибіський замок знаходиться в СМТ Меджибіш Летичівського району Хмельницької області.
Перші згадки про нього у Іпатівському літописі датуються 1146 роком. В 15-му та 16-му столітті замок постійно переживає напади татар. В 1453 році, коли татари напали на Поділля, військо, в якому був і меджбіський староста Мацелен, як його звали, наздогнало їх аж під Теребоулею. Під час польсько-турецьких війн замок займали козаки, поляки та османи. В 1657 році козаки втягнули у війну угорського князя Ракуці, як ми це вже з вами знаємо. І він теж із своїми загонами стояв деякий час під Меджибожем. У 1702 році замок знову облягали козаки та повстанці. Зараз тут державний історико-культурний заповідник. Мукачівський замок Паланок знаходиться в місті Мукачево, що в Закарпатській області України. Збудований він був з камня та цегли ще в далекому 11 столітті. Він є унікальним зразком середньовічної фортифікаційної архітектури з поєднанням різних стилів. Пам'ятка архітектури національного значення номер 168. Висота замкової гори 68 метрів. Замок 1806 року взяли в облогу печеніги, проте захопити його не змогли. 1241 року на території Угорського королівства напали монголи. Одним з перших пунктів їхнього нападу на королівство було Мукачево. 60-тисячна армія хана Батия вщент зруйнувала місто, та добре укріплений замок захопити не змогла. З 1396 по 1414 рік замком володів подільський князь Федір Курятович. Він значно перебудував та зміцнив замок. З 1685 по 1688 рік замок пережив одну з найбільших облог, яку здійснили війська австрійського імператора. Керувала обороною замку вдова князя Ференца I Ракоці Ілона Зріні. Після захоплення замку австрійці його реконструювали, що зробило його найсильнішою фортецею на сході Австрійської імперії. З 1703 по 1711 рік замок став оплотом національно-визвольної війни угорського народу проти австрійського гніту. Очолив війну син Ілони Зріні Ференц II Ракоці. Нині тут розміщений історичний музей. Отже, друзі, а ми з вами продовжуємо. Кам'янець-Подільська фортеця знаходиться в місті Кам'янець-Подільськ, що в Хмельницькій області України. Перші згадки про цю твердиню відносяться до 11-12 століття. Усі укріплення Кам'янця поділяються на дві категорії – замок і міські фортифікації. Сам замок складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами та нового замку з земляними валами та ровами. 1374-й – це перша письмова згадка про безпосередньо саму фортецю. Замок разом з обнесеними мурами та баштами містом отримав магдебурзьке право за часу його засновника Юрія Курятовича. 1590 року фортеця витримала облогу військ молдавського господаря Богдана III Сліпого. Зараз тут дуже гарний музей. Отже, запам'ятаємо, перша згадка 11-12 століття. Хотинська фортеця знаходиться в місті Хотин Чернівецької області України. Заснована вона ще в далекому 10 столітті. Тобто з усіх замків, про які ми розповіли сьогодні, вона є найстарішою. Ця твердиня на правому березі Дністра була однією з наймогутніших у тогочасній Східній Європі. Цікаво те, що писемні джерела не містять відомостей про час будівництва як першого кам'яного замку, так і донині існуючої цитаделі. З розвитком Дністра як торговельного шляху, як і інші руські городища на його берегах, забезпечував охорону водної артерії. 1340 року Хотин увійшов до складу молдавського регіону Угорського королівства, а з 1375 року вже перебував у складі Незалежного молдавського князівства. У 1476 році фортеця відбила напад османських військ. 1538 року місто Хотин було взято військами Королівства Польського. Пізніше ця фортеця перейшла у власність Османської імперії і ще пізніше Російської імперії. Нині тут історико-архітектурний заповідник та чудовий музей. І також свій YouTube-канал, посилання на нього закріплено в коментарях і в описі під цим відео. Якщо вам цікава історія нашого рідного краю і України, переходьте за посиланням.
Дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також не забувайте переходити на канал Кості та підписуватись. Всім до нових зустрічей!